Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 серпня орієнтовно склали. Особового складу 46 тисяч 500 осіб ліквідовано, танків 1939 одиниць, бойових броньованих машин 4 тисячі 254, артилерійських систем 1045 одиниць, РСЗВ, 274, засоби ППО 148, літаків 234, гелікоптерів 202, Автомобільної техніки та автоцистерн 3165, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 836, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 99. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Разом переможемо.